Лідія Чайка проживає на Теофіпільщині. Жінка розповідає, допомагає односельчанам, які збираються в школі та готують страви для військових на фронт. Готує голубці жінка вдома. І голубці готуємо, і гречаники печемо, пиріжки з горохом, ті беляші, пиріжки з капустою. Ну і все, в основному я за голубцями. Чоловік пані Лідії Василь Чайка розповідає, дає продукти військовим з власного господарства. Допомагаю армії, чим можемо, і грішми, і продуктами, і одежею, чим можемо, допомагаю. Крупи, овочі. Василь Чайка каже, пережив Другу світову війну. Тоді був дитиною, чоловік говорить, втратив батька, який загинув на фронті. Зараз Василь Чайка вірить у перемогу української армії. Молодці, герої. Вони вже героями стали. Лідія Чайка має 74 роки. Готувати їжу для військових ходить разом із невісткою Наталією Чайкою. Ми входимо в цей волонтерський рух. Ми дуже хочемо, щоб наші дуже хлопці перемогли москалів. Слава нашій Україні! Слава нашим хлопцям! Поки Лідія Чайка тушкує голубці для військових, її сини з двоюрідним братом запрягають коні. Чоловіки вантажать зерно на підводу, поїдуть засівати поле, каже жінка. Роблять це також для перемоги України. По кухні мені невістка допомагає, а дідусь по хазяйстві, син по хазяйстві. Отже, поїхав, десь буде сіяти, щоб був хліб для України. Чим зможемо, тим поможемо. Голубці, які зготувала Лідія Чайка, волонтери разом із стравами, що приготували для військових, відправлять на передову. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.